Один в полі не воїн. На Закарпатті нагородили волонтерів та учасників АТО. Перше нагородження відбулося в Берегівському лісовому господарстві. За активну громадянську позицію надано допомогу структурним підрозділам оперативного командування «Захід» національно-патріотичного та військово-патріотичного виховання за наказом було нагороджено почесною відзнакою Василя Головня. Герой України, генерал-майор Шапкала. Сьогодні ми прибули на Закарпаття з метою відзначення відзнаками командувача оперативного командування «Захід», волонтерів та учасників АТО. Безпосередньо напередодні дня відзначення державного прапора, Дня Незалежності України, ми хочемо сказати дякую саме закарпатцям. Хочемо, щоб цей приклад побачили на Луганщині, тому що на Луганщині також були військові з метою відзначення наших захисників. Дану нагороду отримав за активну громадську діяльність та патріотизм в нашій державі. Дуже вдячний за дану подяку. У Виноградівській районній раді подяку за державницьку позицію, підтримку та допомогу отримав і волонтер. Дякую за цю велику нагороду, за допомогу Збройним силам. І надалі, думаю, допомагати і підтримувати, як можна. За громадянську позицію, виконання посадових обов'язків, участь у заходах національно-патріотичного та військово-патріотичного виховання учнівської молоді за наказом було нагороджено підполковника Зайкан. Хочу подякувати за довіру, за оцінку нашої роботи, мого колективу під моїм керівництвом. Обов'язково всім передам, підлеглим, покажу і подякую їм також від себе особисто, від командувача за ту проведену роботу, бо без колектива ця робота ніколи би не відбулася. Також військові висловили подяку телеканалу М-Студіо. Я хочу, щоб ви були переможцями, я мрію про це. Я дякую вам, що ви присутні під час кожного висвітлення нашої діяльності. Без вас не було би того успіху тут у нас в Закарпатті.